Люди отримали додаткові повноваження і додаткові права на місцях. І треба, щоб гасла децентралізації перейшли з гасел в конкретну реалізацію. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк дав доручення роз'яснювати позицію діяльності Кабміну не з крісел міністерських кабінетів, а безпосередньо в областях. Перебуваючи з робочою поїздкою у Львівській та Івано-Франківській областях, міністр соціальної політики Павло Розенко підкреслив, що з передачею повноважень на місця планується й зміна системи соціального забезпечення. Систему соціальних послуг України чекають дуже серйозні реформи. І говорити про те, що завжди, як ми робили протягом останніх років, продовжуючи радянські традиції, що все має робити держава і всі мали забезпечувати держава, очевидно, що цей радянський підхід буде потрошки відходити в минуле. І ми будемо говорити, що ми ринок соціальних послуг будемо відкривати. Ми будемо відкривати його для приватного бізнесу, для громадських організацій, для громадських ініціатив. Вибачте, ми бачимо сьогодні підняття буквально на ноги потужного волонтерського руху, який сьогодні може бути якраз цією основою і допомогою нашим органам соціального захисту в подальшому цей потенціал використати для надання якісної системи соціальних послуг. Перебуваючи на Дніпропетровщині, міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі зустрівся з медиками області, яким презентував бачення реформування системи охорони здоров'я. Першочерговими кроками є створення нової моделі фінансування галузі, передача державних закупівель міжнародним організаціям, скасування непотрібних ліцензій, спрощення реєстрацій та сертифікацій. Реформа, яка починається в країні, вона... Целью не является закрытие чего-то и кого-то отпустить с работы на нас. Целью является сделать систему честной, всех поставить в одни условия, финансировать нормально, финансировать услуги, а не инфраструктуру. Сегодня дисбаланс, который виден в стране, это географическое расположение медицинских услуг. Где-то есть концентрация чего-то очень многого, а есть места, где нет ничего или очень лимитировано. Поэтому реформа, в принципе, это дает возможность сделать сеть медицинских услуг по всей стране, по географии, чтобы всем они были доступны. Довгострокова оренда землі – одне з пріоритетних питань реформ. На цьому під час поїздки до Житомирської області наголосив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. Міністр повідомив, що в умовах заборони на продаж землі сільськогосподарського призначення ефективним шляхом залучення інвесторів є впровадження довгострокової оренди. Наразі міністерством розглядається можливість оренди від 7 до 50 років. Тобто питання земельної реформи як такової зараз по продажі землі на повістки дня у нас не стоїть. Стоїть питання, пов'язане з дебюрократизацією і з, перш за все, надання можливості брати землю довготерміновий період паїв.